Всім привіт! Заїхав свіжий автомобіль Hyundai i30 2019 року. 1.6 дизель, 115 кінських сил, на максимальній комплектації, безключовий доступ, механічна коробка передач, шестиступінчата. Дуже класний автомобіль, камера заднього огляду, автоматичне затемнення, максимально, можна сказати, комплектація. Розмитнена, сертифікована, от середній розхід 5,9. 19-й рік, розмитнений, сертифікований, знаходиться в Вінниці. Хто шукає такий автомобіль, заходьте, дивіться фотографії в групі Viber. Всім гарного дня і до нових зустрічей. От з кнопочки старт-стоп, безключовий, датчик світла, дощу, всі інші функції. Всім гарного дня і до нових зустрічей.